Так, шановні колеги, прошу реєструватися. Давайте ще перереєструємося, прошу. Починаємо роботу позачергової 99-ї сесії Полтавської міської ради 8-го скликання. На пленарне засідання вибуло 19 депутатів із 26 областей міський голова, що дає нам право розпочати нашу роботу. 99-ту позачергову сесію Полтавської міської ради 8-го скликання оголошую відкритою. Також прошу шанувати хвилину мовчання всіх тих, хто загинув у російсько-українській війні. Дякую. На розгляд позачергового засідання сесії внесено 4 питання, 5 різних. Всі вони у вас є, всі ви з ними ознайомились, тому ставлю на голосування про затвердження за основу порядку денного 99-ї позачергової сесії Полтавської міської ради 8-го скликання. Дякую. Порядок денний прийнятий за основу. Так. В цілому. Віталій Миколайович, шановні депутати, у нас стоїть 4 питання. Перше, про затвердження старости сіл Протикова, зрозуміло, Харченко, про затвердження старости сіл Ісайка Яцюки і знову про затвердження старости сіл Ісайка Яцюки. У нас, виходить, по Ісайківському старостинському округу стоїть 2 кандидати. На сьогоднішній день перипетії там відбуваються, я думаю, що і вам це відомо, і депутатам відомо, люди звертаються. Зараз ми ці питання голосуємо за одного, потім голосуємо за другого, або того. Можливо, ми цих людей вислухаємо, наприклад, я Кушку Петра Васильовича я знаю,
Мартиненко Петра Вікторовича, вибачаюсь, Мартиненка я не знаю, наприклад. Да? То, можливо, нам спочатку висловити, а потім, виходить, наче люди збирали підписи. Я розумію, що сьогодні призупинено законодавчо те, що сьогодні йде призначення, але ми отримуємо дві кандидатури, і так виходить, що перестрахуватися руками депутатів, потім хто винен депутати, бо ви ж його все. Тут, я так розумію, є і люди, є кандидати, давайте їх вислухаємо і просто приймемо якесь рішення, тому чому ми подаємо дві кандидатури. Де це законодавчо прописано, що ми маємо право подавати дві кандидатури? Ну, розглядати. Так, це не потім, ми ще не дійшли до цього. Ні, так я про те, що порядок денний ми зараз проголосуємо і будемо рухатися по порядку денному. Перше питання, а тоді друге, третє, може давайте їх об'єднаємо та обговоримо. Є на порушення, якщо два кандидати висловлюються. Люди висловили свої позиції. Аркадій Васильович, кандидати не висовуються. Подаються міським головою на затвердження ради. Правильно законодавчо? Так. Тобто ніхто нічого не висовується. Та не ми тут повинні обговорювати і вирішувати люди, хай у себе в селі обговорять, якщо граємося в демократію, і вирішать більшістю людей. І люди потім несуть відповідальність. Пане Миколаївич, я хочу підтримати Ілля Миколаївича, тому що у мене є запитання до кандидатів і оскільки... Давайте по процедурі, ми ще не дійшли. Якщо ми затвердимо порядок денний, то ми вже ці питання... Ще не дійшли до затвердження порядку денного. Шановні друзі, це треба було Я вас пропоную доповнити порядок денний про виділення коштів та збільшення статутного капіталу Бузлацького житлово-комунального підприємства та затвердження статуту в новій редакції, тому що ми розуміємо, це невід'ємна частина. І питання слідуюче буде обговорення кандидатур. Вислухаємо кожного із трьох кандидатур, які сьогодні присутні на сесії. В кого будуть пропозиція доповнити? Ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного. Ні, ще ставлю на голосування з доповненням. Прошу голосувати. Дякую. Тепер ставлю на голосування про затвердження в цілому порядку денного 99-ї сесії Бузлацької міської ради 8 скликання з урахуванням пропозицій. Перше питання стоїть про затвердження старости Харченка Володимира Васильовича. Я думаю, що ми надамо слово йому, поки скажіть про себе, хто ви, що ви, де проживаєте, де працювали, де працюєте, ваше бачення на роботі старости. Коротко про себе. Народився я в селі Вінниці, Буславського району, напевно, кожен знає. Закінчив школу у Покритянській восьмирічній школі, служив у рядах України в армії. Після цього навчався, працював на комунальних підприємствах, був головним інженером комбінату комунальних підприємств. В подальшому був керівником цього ж підприємства. В зв'язку з реорганізацією був у начальником дільниці Буславської ЖЕК. В подальшому був керівником Буслав Благоустрій. Далі був заступником директора тепловодопостачання. При началі війни поступив у ДФТС, служив 2 роки. На сьогодні час працюю у Південно-Західній Укрзалізниці. Згідно специфіки роботи старости, цю роботу, як працював на комунальних підприємствах, лично я її знаю досконало. Буду продовжувати підтримувати населення на цих сіл, діяти подальше роки 2, а також продовжувати роботу з того попередника, Харченка Володимира
згідно цим справлюся з цією роботою. Дякую. Кому запитання? На сьогоднішній день перебувається у лавах питання. Ні. А будете? Так. Володимир Петрович У перебував. зв'язку з тим, що я працюю на залізниці, у нас термін було чорта, ми не совпадало, і ми з цим написали рапорт і на сьогоднішній Тобто, день. якщо ви будете ставитись, то ви готові допомагати нашому місцевому ДПТВ і бути в їхньому складі. Так. Володимир Петрович був у нас у ДТВ, працював старшим. Володимир Олексійович, я знаю вас не рік, не два, не три. Знаю ваші ті посади, які ви займали. Довірили вам люди, і я думаю, що ви не підведете нас, депутатів, і в першу чергу міського голову, який виносить вашу кандидатуру. Але я вас про одне попрошу. Не забувайте тільки, що в Старостинський, Покітвянський округ не входить об'їзна дорога. Добре, дякую вам. Кого ще запитання? Немає. Слава Володимирівна. Шановні депутати, відповідно до проекту рішення та розглянувши пропозицію міського голови з урахуванням закону України про вдосконалення правового режиму інституту староста, що військовий стан громадське обговорення не проводиться, а затвердження старост відбувається відповідно до пропозиції міського сільського селища міського голови, пропонується затвердити старосту сіл Хохітва і Хлепотачня Хохітвянського старостинського округу Харченка Володимира Васильовича та прийняти його відповідно на роботу з присвоєнням 11-го рангу посадового місцевого самоврядування. Також включити до персонального складу виконавчого комітету Буславської міської ради. Як ми побудуємо? Послухали, проголосували? Так, я так думаю. Ставлю на голосування За основу і в цілому. за основу в цілому про затвердження старосту і Харченка Володимира Васильовича Покітянського Старостинського округу. Що підтримати? Ну що, вітаємо, Володимир Васильович? Так. Віталій Миколаївич, я пропоную, оскільки в нас один старостинський округ, щоб ми визначились, тому що відповідальність лежить вона на нас, заслухати перед голосуванням за одного кандидата і за іншого кожного, ну і відповідно, щоб вони дали запитання, які ми хочемо задати, тому що в нас запитання є. Я можу відповідати? Ну, Так, слово надамо Петру Вікторовичу, один із кандидатів на посаду староста. Коротко про себе ж родився в Ісайках, в селі, закінчив там школу, закінчив медучилище, працював, почав провідзвідді і завідувачем станції. І 10 років працював комірником в селі. Також працював винопорядчиком в сільській раді і працював сільським головою на посаді. Така моя коротенька була біографія. скільки вам років? Мені 54 роки. Ви знаєте, оскільки я директор комунальної установи, і сьогодні дуже тісно лежить питання комунікації, тому що староста села це не тільки про благоустрій села, а про комунікацію між іншими установами, тому що якщо хороша налагоджена комунікація, тоді легше працювати. Ми живемо зараз у період війни. І особисто для мене людини, яка має відділення ветеранський простір, є основним пріоритетом це спілкування з ветеранами. А як ми знаємо, правильно спілкуватися з ветеранами може або людина, яка
є учасником бойових дій і була причетна до лав Збройних сил України, або людина, яка проходила якісь відповідні навчання. Тому у мене є до вас запитання, чи ви відноситесь до однієї і другої категорії? Якщо не відноситесь, чи готові ви проходити навчання, тому що це складний процес, староста села – це перша людина, яка після родини зустрічає ветерана. Як ви справитеся з цією задачею, тому що на сьогоднішній день ця задача не спростить. Те, що ми сьогодні бачимо і відчуваємо, це тільки ще початок. Далі буде трішки ще складніше. Не трішки, а набагато складніше. Ну, готовий я вчитися, і я ж працював в селі Борисівській громаді, сказати, яке в мене відношення. Я вам зараз конкретно вам задала запитання про ветеранів, чи ви є учасником бойових дій, чи ви були дотичні до Збройних сил України, і чи маєте ви досвід спілкування з ветеранами? Готові піти в ДФТГ? Що? ДФТГ готові піти? Да. А там буде досвід. А до чого? А що до цього дійшло? До сьогоднішніх 5 років. Місце було. Можна це саме запитання задати іншому кандидату, щоб ми не... А хто? Ви не Я Мартинко Віталій Володимирович, уроджений з села Ісайки, проживав там до 2012 року. Навчався в Таращанському аеротехнічному коледжі на інженер механік сільського господарства. У 2012 році був призваний в один склад Національної гвардії на строкову військову службу. У 2014 році, по закінченню строкової служби, працював молодшим інспектором підрозділу Головного управління міста Києва Державного розшуку. Пропрацювавши там 2 роки, знову так склалася моя доля, що повернувся до лав Національної гвардії на контракті і пробув 4 роки до 2019 року, 26 грудня, звільнили за станом здоров'я. У 2016 році був на антитерористичній операції у складі батальйону Кульчицького у місто Комишеваха Донецької області. На рахунок того, що чи готовий я зустрічати ветеранів, готовий. Бо я один із них. У вас є статус? Так, я є учасником бойових. Тут чим займаєтесь в селі? Зараз я одноосібник. Але ще паралельно знаходжуся у добровольчому формуванні ДФТГ. Виробляєте трактор? Так, є трактор, є посадка, є так. Для села це якраз те, що треба. Микола Іванович. Скажіть, будь ласка, ви в якому військовому званні? Старший сержант. Тобто ви відповідали за особовий склад? Був командиром героїчного служби. Підпорядкування 15 чоловік. А самі, так сказати, тримали охорону там в певних районах? І знаєте, що таке ведення бойових? Знаєте, що таке відповідальність за людей? Так, ну моя специфіка була більше роботи з собакою. Я працював на певних відпрацювання, пошуку вибухівки, наркотичних засобів і таких. Ну, на блокпостах несли службу? Так. Розумію. Тобто ризик життю був, затримували контрабандистів. Ну, таке було. Хотіло ще запитати. Скажіть, будь ласка, тоді ще таке питання. Ну, я думаю, що саме головна задача у нас людина, яка ветеран, в першу чергу, російсько-української війни, вони повинні, і наша держава повинна сприяти тому, щоб даних людей призначати на посади органи місцевого самоврядування і, відповідно, на органи державної влади. Тому кожна своя думка, ну, підчитуємо громаду, але дякую, я те, що хотів вас. Я хочу ще зазначити, що оскільки велику роль в моїй роботі має комунікація з старостами, і особисто для мене це чисто моя думка, я свій голос дам молодому ініціативному ветерану, тому що, вже знаєте, коли у людей якийсь певний досвід, вони вже трішки втомилися, вони є не такими ініціативними. Із відповіді пана Мартиненка я почула, що у нас комунікація буде досить дуже налагоджена. Тому це моя об'єктивна думка і мій голос я віддам за даного кандидата. Наталія, я з вами згідний.
але в першу чергу наша комунікація була із громадою, яка живе в селі. І сайті, і Яцюки, тому що село, що і сайті, що Яцюки відокремлено. І треба, щоб була така дружня атмосфера, щоб не так було, тому що багато вклав наш міський голова, щоб одні з перших в Київській області ми перейшли із УПЦ у ПЦУ, але коли приїхали на поминальний день, я це сказав голові, це жах. Це жах. Просто-напросто це жах було, тому що як будто там не церква, а якийсь, як ото їдемо на Яцюки, і з правої сторони, де сміттєзвалище. Так що якщо у вас буде підтримка населення, у вас все вийде. Але я бачу, тут деякі сидять не прості люди, а поважні люди прийшли вас підтримати. Я думаю, що вони вас будуть підтримувати з вашого терміна, якщо депутати за вас проголосують. Дякую. Депутати, в кого ще є запитання? Ставте на голосування. Петро Іванович, як ви бачите, що Петро Вікторович, перепрошую, з чого ви, як вас підтримують, почнете свою роботу? Перше, дотримуватися законодавства і налагоджувати порядок в селі. Контакти з людьми підтримувати. Ну, за свою роботу не знаю, я будинок культури відремонтував, бо він тік, дорогу, в селі ремонтував, освітлення. Не знаю. Трохи показники були. Віталій Володимирович, що ви, якщо вас народ, почнете свою роботу? Найперше і найболючіше питання, я вважаю, що потрібно облаштувати місця пам'яті загиблих героїв, загальне місце, комунікація з іншими населеними пунктами, які вже це зробили, щоб більше зрозуміти, як зробити краще і не забувати про цих людей, які на сьогоднішній день дають нам спорт. У нас ще одне село, де не зроблені. Нема ні одного Хлопці загинуть тут дуже багато. Ну і подальшому, опять же таки, благоустрій, бо село велике, самі бачите, зараз погода така, що піджимає і дуже багато робить. Дякую. Питання тут у нас є до можу задати? Я вибачаюся. Ви можете зараз, шановні депутати, проголосувати. Ви можете мені сказати, що я не маю права. Я ніхто, але я просто людина. Я маю право. Я маю право, тому що війна для мене це все. По-перше, це заблокована рідна сестра в Чернігові. Я спокійна. Убити рідний, один єдиний, одна сестра і один племінник. Син, який 4 роки на Донецьку. І мені здається, що все-таки депутати не знають, Кушку, може, трохи знають, не знають Мартиненка. Я не хочу проти цієї дитини щось сказати. Я не маю права. Дитина має працювати. Але вислухайте думку, будь ласка, пан Хоменко, людей з села, і Сальки, і Яцюків. Зараз Я Хоменко залежить. Я вас розумію, я звернулася спочатку до всіх депутатів. До всіх депутатів. До всіх депутатів, Тому що ви не знаєте, і ви можете просто проголосувати, а цій людині працювати в селі. Чому саме працювати в селі? Тому що із кількості 90%, які підтримують Кушки, йому буде просто важко. Ви можете його кинути. Я знову ж таки хочу сказати, я нічого не маю проти цієї дитини. Це мій учень, я його навчала. І якщо його вкинути, йому буде важко. І допомога багато що значить, якщо допомога людей, з якими ти працюєш, з якими ти живеш. Допомога в селі. Тобто ви хочете сказати, якщо в даному голосуванні пріоритет надасться пану Мартиненку, ви його не підтримуєте, тому що ви підтримуєте іншого кандидата? Ні, я прийшла тільки сказати. Я задала
конкретне підтримую, запитання. так. Тобто, якщо прийде молода людина, яка дуже добре себе зараз показала, ви як громада не готові його підтримати, йому допомогти? Я, наприклад, підтримую Петра Пушку, я не скриваю. Чому? Тому я знаю, як він працює, знаю, скільки він працював, і знаю, що він може. І А знаю, ви знаєте, що може Мартиненко? Не Ну, знаю. знаю. Чому ви людині Знаю. не даєте в його молодому Розумієте, віці? у нього, наприклад, дуже багато землі, він орендує в людей землю, він працює, в його ж нехай працює. Так. Я висловила свою думку, Дивіться, вибачте. ваша думка досить важлива, ми її пишемо. Скажіть, будь ласка, ви Галині Василівні допомагали? Я як особисто допомагала. Я кругом, де тільки можна, я кругом допомагала. Дякую. Да. Можна я? Я не волонтер, я громада, просто збірка ініціативних людей. Ми плетемо сітки. Плетемо сітки напряму хлопцям. Напряму. На сьогоднішній день вони всі, з ким вони проти цього, тому що проти призначення Мартина. По якій причині? Тому що він некомпетентний, він навіть, дивіться, ми робимо збори, він навіть 50 гривень не задонатив на наш збір. Дивіться, нам донатять інші громади. Ми допомагаємо їм, і в нас контакт напряму, я вас переб'ю і скажу. Він борг батьківщині віддав своєю службою. Він не зобов'язаний донати, це перше. Друге, ви зараз молодому хлопцю перекриваєте дорогу ветерану, який стоїть в державі пріоритет працевлаштування ветеранів, і пропонуєте нам іншу кандидатуру, за яка вам більше до вподоби. Ви зараз просто ставите перед людиною бар'єр. Це розчарування, розумієте? У ветеранів це буде в перспективі розчарування, тому що ви з ними не працювали, а я з ними працюю. А сьогодні тому, що він тільки молодий і безініціативний. А чому безініціативний? Ну, яка ініціатива в нього в селі? Для вас діти навіть для вас староста це тільки дорога. Для вас староста це тільки дорога. У нас є староста, який ми можемо староста. Ви зараз людині просто не даєте шанс, розумієте? І також, коли ми не будемо давати шанс ветерану, який прийде з Збройних Сил, а тепер давайте, у нас багато дуже хлопців, і запитайте їхню думку. І вони розказують, хто заважав їм достойно. Як вони воюють, вони в окопах сидять. Чому міська влада не звертається до міської влади? Чому це все сталося тишком, нишком, ми вже тільки подивилися результат? У нас є достойні військові, які воювали дійсно на бойових позиціях. Ви букву закону читали? Читали. І що? Читали. Ми щось порушили? І в нас одна людина... Ми щось порушили? Що ми порушили? Добре, навіщо тоді дали право громаді висказати свою думку? Громада свою думку висказала. Я подала молоді люди, які знають Віталія Зелінського, сказали, ми не хочемо бачити Віталія Зелінського. Особисто у мене є два працівника, які зі САЮ, які сказали, що вони підтримують Мартиненка. І якимось чином вони опинилися у ваших підписах. В особистій розмові мені пояснили, що нам некоректно донесли інформацію, за що ми підписуємося. Тому давайте не будемо зараз сперечатися. Я вас думаю, шановне панство, міська громада. Будь ласка, почуйте голос громади. Вас просить громада. Просить і вимагає. Ми почули виступи кандидатів. Ми аналізуємо виступи кандидатів, тому що дуже важливо роль грає поставлена мова, вміння комунікувати і в першу чергу це молода лоза, яка може побачити світ іншими очима. Чесно кажучи, я проти пенсійного фонду. Вибачте. Дякую. Ще запитання? Давайте, Віталій Миколаївич, мабуть, просто все-таки якийсь підсумок підведемо і зробимо так, щоб ми голосували за одну кандидатуру. Або введемо, що об'єднати ці питання, визначиться. Бо зараз ми типа за одного голосуємо, типа за другого голосуємо. Давайте якусь одну кандидатуру. Визначиться з однієї кандидатури. Це Ну, я не логічно, знаю, Юрій як Михайлович, це зробити. логічно голосувати за одну і другу. Кожного своя думка. Та не логічно це, тому що подається головою на голосування, на затвердження одна кандидатура. А як же ми вирішимо, кого подавати? Юрій Михайлович,
Це треба було вирішити раніше. Якщо граємося, я сказав, людей попитати їх, голову Тепер голосуємо. Ну, давайте згадаємо 5-річну давність, першу сесію. Теж виносились 2 кандидати. Хто виносив плакати? Де? По Біївцях у село поїхали, зробили обговорення і після того винеслась одна кандидатура. У нас є дві кандидатури, ми не могли їх не подати, тому що сказали, що по закону я маю право подати одну кандидатуру і за неї депутати мають проголосувати. Затвердити. А ви поступили демократично, 2 подали. Тепер проголосуємо за 2 кандидатури. Перша кандидатура у нас Кушка Петро Вікторович. Ставлю на голосування. А пульт ще? Добре, пульт ще. Ставлю на голосування за кандидата Мартиненка Віталія Володимировича. Не працюють пульти, щось. А ну давайте перевіримо пульт. Давайте ще раз Включіть їх, записку і ще бо ви раз ж довго обговорювали, вони вимкнули. Пульти знаходяться в спорядчому стані. Давайте зареєструємося типа по новому, да? За середню нажимаємо. Так, ставлю на голосування за кандидатуру Пушка Петра Вікторовича. Ставлю на голосування кандидатуру Мартиненка Віталія Володимировича. Дякую. Віталій Володимирович, я думаю, що ви бачили ситуацію, яка сьогодні складається навколо Ісаївського Старостинського округу. Ви не повинні підвести ні депутатів, ні мене, ні людей, які вас підтримують. І доказати всім жителям, які сумнівалися у вас, що ви достойна кандидатура і будете робити все для села, щоб воно було процвітало, гарніше, хороше, таке, як воно колись було село історичне. Дякую за довіру, за інформацію. Я думаю, що я своїми вчинками докажу, що все-таки я дійсно можу займати дану посаду і покращувати статус. Дякую. І ще запитання буде, то ви як працювали зараз, як фермер, так скажемо, да? В одноосібні. У вас було фізична особа підприємства? Я обробляв тільки свої землі. У мене рекомендований земельний немає. Все, дякую. Ні, бо тому що Я розумію, щоб у вас зараз не виникли конфлікти інтересів. Дякую, давайте привітаємо. Наступне
Наступне питання про внесення змін до рішення від 23.12.25 року номер 5066-98 про бюджет Бутовської міської територіальної громади на 2026 рік. Доповідає Павліченко Павло Іванович, будь ласка. Даним проектом рішення пропонується збільшення дохідної частини загального фонду бюджету на 6 мільйонів 303 тисячі 990 гривень 36 гривень. З них за рахунок субвенцій з обласного бюджету на виплату грошової компенсації для отримання житла ветеранами війни 5 мільйонів 600 тисяч 597 гривень 36 копійок для чоловік. Та за рахунок перевиконання міського бюджету 703 тисячі 397 гривень. Ці кошти спрямовуються на реконструкцію системи газопостачання і точки номер. Запитання. Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Це півчане. Відпустіть старих, хай працюють. Це дякую. Дякуємо вас, Ірина, підтримку. Наступне питання. Про виділення коштів на збільшення статутного капіталу Бурбатне житлово-комунальне підприємство та затвердження статуту в новій редакції. Доповідає Окінко Олег Миколаївич. Доброго дня. Це попередньо голосування. Розпочався процес установки на першому дитячому садочку в котельні, нової котельні. Відповідно, потрібно внести зміни у статут щодо даних коштів, якщо не проголосували зміни, і провести легальне дані роботи. Дякую. Ще є питання? Ставлю на голосування за основу і в цілому, прошу підтримати. Що у вас є технічний проєкт? Чи немає? Чи ви по факту вже Вона хоче не хоче. Дякую.